І на продовження нашого випуску будемо спілкуватися із гостею студії, на продовження теми, яку щойно побачили. Це директор комунального підприємства «Оздоровлення та відпочинок» Лілія Березовська. Доброго вечора, наші гості. Тобто давайте ще раз визначимо, яка мета створення такого проєкту. Це оздоровлення, це відпочинок, чи і те, і те? Це організація відпочинку та дозвілля громадян поважного віку, тобто пенсійного віку, мешканців територіальної громади міста Дніпра. Це різноманітні заходи, які спрямовані на те, щоб особи, які потребують уваги, особи пенсійного віку, отримали можливість залучення до сучасного життя, різноманітні відвідували кружки, заняття, лекції з історії тощо. Так що розвиваючи, отримували відпочинок, це прогулянки по лісу, до ставка, також заходи на свіжому повітрі. Скажіть, будь ласка, з якого і до якого віку можуть потрапити у це табор, да? Табор. Так, муніципальний табор. І як це зробити? Це відбувається за їхнім бажанням? Чи ви пропонуєте, як це відбувається? Основною вимогою є вік пенсіонера від 55 років. Ми чекаємо на усіх. Особи, які мають намір отримати відпочинок, організацію дозвілля, повинні звернутися до комунального підприємства «Оздоровлення та відпочинок» Дніпровської міської ради, до приймальні, яка знаходиться на вулиці Старокозацькій, 58, третій поверх, кімната 25. При собі обов'язково мати пенсійне посвідчення, копію та оригінал, паспорт, також довідку про отримання ідентифікаційного номеру і обов'язкова реєстрація в місті Дніпро. Відпочинок можливо отримати один раз на рік за умови наявних вільних місць. А на який термін? Відпочинок триває 5 діб. За цей період ви маєте, наші особи поважного віку мають можливість отримати відпочинок в комфортабельних умовах. Табір обладнано найсучасними місцями для відпочинку, облаштовано спортивний майданчик, встановлені альтанки, лавки, також проведені ремонтні роботи. У закладі є гаряче водопостачання, також опалення, систему ми змінили в цьому році повністю в санаторії, облаштовані місця для організації кружків, лекцій, концертна зала. Тощо. Територія знаходиться, сам заклад знаходиться у лісовій зоні. І для людей це безкоштовно? Безкоштовно. А тоді фінансування тільки з міського бюджету? Тільки з міського бюджету. Це, ну, я знаю, що ви вже не перший рік існуєте. А проблеми з фінансуванням виникають чи ні? Чи вони постійні? Не виникають. Організація такого табору, ідея цього належала ще кандидату у мери Борису Філатову, який організовує перший відпочинок осіб поважного віку за рахунок фонду. І вже він, дотримавши свої обіцянки, коли став міським головою, він підтримав цей напрямок. І було створено КП «Комунальне підприємство «Оздоровлення та відпочинок» Дніпровської міської ради, на яке якраз покладена організація відпочинку та дозвілля громадян, незахищених верств населення, також взагалі організація відпочинку мешканців територіальної громади Дніпра. І за підтримки нашого міського голови відбувається на базі комплексної програми соціального захисту мешканців міста Дніпра на 2017-2022 роки. Відбувається фінансування і на комунальне підприємство «Оздоровлення та відпочинок» покладено, як на виконавця програми, організація такого відпочинку в проєкті «Золотий вік». Ну, мені здається, це моя особиста думка, 5 днів – це маловато. Не думали подовжити термін перебування? У нас дуже багато бажаючих, і ми зацікавлені в тому, що якомога більше охопити людей, оскільки нам відомо, ми моніторимо це постійно, що особи, які перебувають на відпочинку, вони потім спілкуються між собою, у них виникають якісь спільні захоплення, так, вже, так. Вони якось підтримують один одного. Тому 5 днів, там дуже різноманітна програма, і спортивні заняття, і кружки всілякі. І на цьому... А які? Розповідайте докладніше, які? Ну, творчі, це такі, так, в цьому році ми ввели, було плетіння, петриковський розпис, це дуже
людям подобається, вони продовжують потім займатися цим. Також в цьому році буде ляльки-мотанки, введено новий кружок, караоке-клуб за інтересами. Так, там влаштовують різноманітні концерти, самі відпочиваючи і прибувають колективи, які дискотеки, танцювальні кружки, співи. І лекції читають з літератури, культури, історії України. Угу. Тому дуже різноманітний такий час вони проводять, дозвілля. І радує, що ми можемо вже збільшити кількість осіб. Якщо в 2016 році відпочило 3 тисячі осіб, то в 2017 році за рік вже відпочило 8 тисяч осіб. Угу. У 2018-му нами заплановано прийняти 12 тисяч осіб, мешканців міста Дніпра. Це стало можливо в зв'язку також з фінансуванням, передбаченим на цей рік. Тобто його збільшили? Його збільшили, так. І проведенням ремонтних робіт, в зв'язку з чим у нас пропускна можливість збільшилась. Ми можемо приймати у нас бажаючих. Навіть в цьому році, у 2018 році, табір працює вже з 15 січня. У нас вже триває третій заїзд. А він цілий рік функціонує? Чи є якісь перерви, чи зміни, як у таборі? Як це відбувається? У 2018 році у нас була перерва лише на Різдвяні свята, оскільки всі мали вихідні провести з родинами. А з 15-го вже у нас стартував перший заїзд. І будемо працювати до кінця року. Як ви відстежуєте, є постійні клієнти, наприклад, ті, що приїхали у перший рік існування цього табору і їздять тепер кожного року? Чи ви залучаєте нових людей, тільки нових? Не тільки нових, ми залучаємо і нових людей, і є у нас бажаючі особи, які відвідали табір одного разу, вже хочуть кожного року, поїхати, тому що цікаво, інтересно. І достатньо уваги проявляють до них вихователі, які там знаходяться. Вони відчувають те, що іноді не відчувають вдома або в інших містах, де вони тривають все життя. Тому заряд енергії утримується колосально. А крім, ось ви як керівник проєкту, крім того, що кількісні зміни було, тому що більше людей становиться, якісь якісні зміни в вашій роботі відбулися? Що стосується програми самого проєкту «Золотий вік», її наповнення, то постійно відбуваються якісь доповнення. Ось, наприклад, в цьому році ми відкрили безкоштовну перукарню та послуги мастеру з манікюра. Облаштовано салон безкоштовно. Таки. Безкоштовно. Тобто це туди входить в рамки програми, тобто всі бажаючі можуть отримати. І зачіску. Зачіску, манікюр. Так, дівчата наші мають змогу зробити. Також обладнано масажний кабінет, де будуть отримувати послуги масажу. Що стосується території, то заплановано проведення реконструкції літнього майданчику, зони театру так званого, фронтальної частини, заплановано встановлення протипожежної сигналізації системи пожаротушіння на сучасному рівні. Також проводяться ремонтні роботи холу, замінено систему опалення. Ну, ми постійно здійснюємо такі дії, щоб відпочинок був найбільш комфортабельний до наших таких поважних осіб. Людям подобається. Ви так тепло назвали дівчата. Дівчата. А скажіть, будь ласка, я думаю, що у цьому віці чомусь мені здається, що жінки більш активні. Хто більше приїжджає, жінки чи чоловіки? Приїжджають більше жінок. Жінок. Так. Мені правильно здається. Але чоловіків теж багато, і вони активні, танцюють, і чоловіки, і жінки знайомляться, я ж кажу, заводять там свої вже такі компанії, спілкуються постійно. Активні всі. Ми як приїжджаємо туди відвідуючи чи або за контролем здійснювати, то бачимо, як вони йдуть на концерти, гала, вони просто цвітуть. Весілля ще не відбувалися у вас там? Є така інформація, що є весілля, ну ми хочемо з цього року відстежувати вже це, якщо нам нададуть таку. Ну якийсь зворотній зв'язок, так, можливо, так, ми ви отримуємо, маєте? Що зміни, зворотній зв'язок, наші відвідувачі заповнюють анкету, ми бачимо, враховуємо їх побажання у наступному.
А що бажають? Ось ви сказали, я не знаю, може там комп'ютерній грамоті навчатися? У нас є комп'ютерна грамота, так, да, є кружок з навчання комп'ютерної грамоти. Я ж кажу, малювання, художні, і співи, і твори, і все. Постійно програма оновлюється. Ну, взагалі-то дякують ініціатору, міському голові, дякують колективу. Ну, є такі побажання, якісь там може облаштувати щось на території. Ну, взагалі-то це подяка. Все прекрасно. Так, все ну прекрасно, що, дякую. Все. Дякую вам за візит. І ну, хай ваш проєкт існує, розвивається і приносить радість людям. Дякую.